Друзі, повертаємося у студію «Файну гранку», тому що до нас уже нарешті завітали наші другі гості. Ми, звичайно, з того радіємо. Встиг повернутися у студію «Файного ранку», адже на мої плечі знову ж таки лягла непосильна ноша представити сьогоднішніх гостей. Я впораюся, але мені для цього необхідний гаджет, телефон, смартфон. Адже сьогодні у нас в гостях люди, які будують Україну разом. Це члени цієї організації і не тільки. Зараз я скажу, хто це. Це Іванова Ганна, координатор по культурно-освітній програмі волонтер. Таборів «Будуємо Україну разом». Ганно, доброго Привіт. Ранку. Це Михайло Музичка, мій тезка, вчитель історії суспільно-знавчих дисциплін у Бережанській школі-гімназії імені Богдана Лепкого. Михайле, доброго ранку. І Тарас Березюк, волонтер з Волині, а також студент Київського національного університету історичного факультету. Вітаємо вас в студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Насправді тішимося, що ви встигли, тому що знаємо, ви добиралися з Бережан, подолали нелегку, зрештою, не таку вже й далеку дорогу. Знаєш, не таку вже й далеку, як студент, який пройшов 800 кілометрів після похмілля, про якого я сьогодні говорив. Але не про студента і не про похмілля ми хочемо поговорити, про важливі справи. Друзі, в першу чергу для нас з Михайлом і для телеглядачів. Розкажіть, зрештою, про організацію «Бурта». В чому концепція, зрештою, цієї організації? Будуймо Україну разом. Будуємо. Будуємо. Будуємо Україну разом. В самій назві вже є сенс того, чого ми робимо. Ми будуємо не тільки як фізично, так і розвиваємо наше суспільство. Це волонтерські табори, які їздять по Україні, по всій Україні з 2014 року. Почалася діяльність з сумних подій на сході України, і просто студенти зі Львова поїхали допомагати в Краматорськ після захоплення, після відвоювання вже нашими військами того міста, і вони там просто допомагали відновити житлові будинки та 9-поверхова будівля була в них, вони там просто в квартирах робили ремонт. Без знання там якихось будівельних навичок, проста допомога, і вони згуртували біля себе як інших волонтерів з усієї країни, так і взагалі, це таки з Краматорська. Початок, це перші роки на сході більше були, але потім ми зрозуміли, що люди потребують допомоги по всій Україні. Тому ми зараз вже допомагаємо, у нас такі три сфери. Це допомога сім'ям у скруті, багатодітним, сім'ям атовців, сім'ям з, наприклад, коли діти чи батьки з інвалідністю. Ми робимо громадські центри, як зовні, так і молодіжні центри в приміщеннях всередині. І також там розвиваємо просто за допомогою подорожей, за допомогою лекцій. Ми запрошуємо на спікерів цікавих для наших волонтерів та місцевих. За допомогою культурно-освітньої програми, якою я організовую, розвиваємо нашу молодь і хочемо показати, наскільки Україна, вона настільки просто прекрасна, що, наприклад, їхати за кордон заробляти гроші, ну це не прикольно. В Україні то круче. В Польщу, чи в Німеччину, чи в Чехію ще встигнете всі поїхати, ще встигнете там заробити, наробитися і повернутися. Тут є що робити. Зважаючи на те, що спектр, неправильно говорити послуг, а спектр вашої волонтерської допомоги розширився, тут вже і культурно-освітня програма, будівництво, теж саме відновлювальні роботи, зрозуміло, що і збільшилася не те, що волонтерська, а взагалі, ну, я б назвав просто взагалі база бурівців, так? Так. Яка кількість? Чи тут про кількість не йде мова? Ну, порахувати всіх, то взагалі неможливо, але приблизно в нас є своя база. Унікальних волонтерів – це ті, які їхали один раз, тобто близько, якщо зрахувати з цього року, близько 2150, десь так, якщо не більше. В Бережанах ми зараз працюємо, це наше 59-те місто, майже ювілейне, ось, і допомогли ми близько 180 сімей. Як знаходити, чи самі знаходять вас волонтери? Ви розсилаєте, ви комунікуєте зі своїми локальними якимись знайомими, друзями, чи представниками, чи просто людьми, які вже приблизно в тому руслі проводили якусь роботу, і так шукаєте, отак я так розумію, ви знайшли в Бережанах цих двох чудових хлопців. Ну і не тільки. Ну, так? У нас є заявки від місцевих координаторів, а ми подаємо заявки для волонтерів. Волонтери обирають, це Facebook, це наша сторінка сайту, але, ну, BBC, баба,
бабі сказала, то це дієвий метод. Найдієвіший метод. Хлопці, зізнавайтеся, чому ви вирішили доєднатися до цієї організації? Що вас змотивувало і зрештою звідки дізналися? Так. Окей, рівно рік назад ми з групою бережанських активістів заповнили анкету, запросили організацію «Будуємо Україну разом» в наше рідне місто. Я особисто викладаю історію бережанській гімназії і паралельно з тим стараюся популяризувати історичну спадщину міста. Зокрема, об'єкт нашої зацікавленості – це стародавні двері. Тобто наші галицькі містечка – це є своєрідна родзинка наших міст, і наші галицькі містечка мають дуже потужний туристичний потенціал. На мою точку зору, більшість об'єктів потребують реставрації і потребують достойного нагляду. Зокрема, з початку жовтня місяця, саме жовтня, 6 жовтня, нас «Будуємо Україну» разом приїхали в Бережани. Ми працюємо над дверима, яким є 118 років. Ми не є професіоналами, ми робимо просто це з великою любов'ю. І реально, коли ти знімаєш шар за шаром стару фарбу і бачиш там рідкісні різьби, тобі зовсім по-іншому сприймається простір навколо тебе. І в цілому, з моєї бережанської сторони, ініціатива називається «Минуле близько». І це своєрідна така партнерська співпраця. «Будуємо Україну разом» і «Минуле близько». Коли селимо волонтерів, селимо активістів, ми повертаємо історичним об'єктам більш привабливий вигляд. Справді... Мені цікаво слухати, і я не хочу задавати питань, хай вони просто продовжують говорити. Чи тобі теж? Мене особисто тема дверей дуже тішить, тому що я полюбляю їх фотографувати. Та, і декілька знімок самобережанських дверей у мене теж є. Але мені цікаво, як саме реагують жителі міста, жителі тих будинків, куди зайшли молоді люди, починають знімати двері, так, починають з ними щось робити. Яка реакція, зрештою? Зокрема, цей об'єкт, над яким ми працюємо зараз, це є один з корпусів Бережанської гімназії. І учні ставляться неймовірно позитивно, вони цікавляться, і це є дуже хороший приклад для підростаючого покоління, адже один з напрямків нашої роботи – це саме формувати покоління тих людей, які критично мислять, тих людей, які цінують той простір навколо себе. Тобто люди ставляться позитивно, люди питаються, яка необхідна допомога, чи руками, чи коштами, і саме колективними зусиллями ми разом йдемо до цієї мети. І наші практично 100% відгуків є позитивними. От хотів якраз запитати про негативні якісь відгуки, чи зустрічаються вони часто, якщо ви говорите, що 100% позитивне, це просто, як на мене, найкраща статистика. Тарасе, як з Волині занесло, звідки дізнався і скільки ти вже в Бурівцях? Так, ну я родом сам з Волині, але вже четвертий рік навчаюся в Києві, в Київському національному університеті. Ну, власне кажучи, з Буром знайомий вже другий рік. Тобто минулого року ще весною мені розказала про Бур подруга, сказала, що їдь туди, побач, яка це крута атмосфера, ти зрозумієш, наскільки це. Я такий думаю, ну, чого б і ні. Але на той момент, в травні місяці, я ще не був готовий до того, плюс екзамени, навчання і так далі. Ось, я вирішив в серпні місяці. Поїхав в серпні місяці, мені дуже сподобалось, насправді. Це люди, це атмосфера, це робота. Все це об'єднує і надзвичайно надихає. Ну, після того я вже в шосте на Бурі, ось це вже мій шостий табір, якщо так грубо казати. Якщо один одному будуть так розповідати, слухай, їдь туди, б'ємо, я тепер. Це найкраща реклама, Це не передати словами, там команда, там крута ініціатива, там все тільки найкраще. І тому так все діє, тому у них така вже велика кількість. Як от вже, секрет успіху. Як ви вже сказали, що Бережани – це 59-те місто, скоро ювілей. Що саме собі ставите в Бережанах за мету в своїй діяльності, окрім того, що відновлюєте так історичні такі стародавні двері? Що ж, у нас є ще кілька об'єктів. Перший об'єкт – це наша Бережанська ратуша. Перший поверх ми плануємо адаптувати під соціально-молодіжний центр, громадський відкритий простір, який би зміг запропонувати молоді альтернативний спосіб проведення часу і дуже круту локацію, де можна саморозвиватися та знаходити нових друзів. Друга локація знаходиться в селі Рай біля Бережан. Ми плануємо там відкрити центр, соціальний теж центр для людей старшого віку, які потребують особливої нашої уваги. А також одним з об'єктів це є сім'я. Тобто Бур працює одним з напрямків, це допомога сім'ям в складних життєвих обставинах. Ось такі основні напрямки. І четвертий напрям це саме творчий об'єкт з дверима. З ваших слів зрозуміло, що людська підтримка є, так? Волонтерів багато, комунікація налагоджена, все окей. Чого бракує? Фінансів?
З радістю можу сказати, що ми функціонуємо вже другий рік за кошти держави. Це круто, реально круто. І ну, в нас є ще спонсори, це і USAID, і UCBI та BST, Папи Римського, фонд Папи Римського, то Джинджер. То ну, фінансування є, знаходиться. Ми хочемо також по можливості вже то пропонуємо також, щоб було власне фінансування. У нас є така програма, проєкт «Бурдруг». Тобто кожен, хто хоче, може якось долучитися фінансами. Там від 25 гривень буде скидатись на картку. Ну, це не такі великі гроші, але це чашка кави. Так, ну навіть інколи я останню каву за 32 гривні впливаю. Друзі, але то дуже допоможе, ну реально. Це та маленька частинка, яка створює велику справу в кінцевому результаті. Скільки часу, друзі, ще пробудете в Бережанах, так? Скільки часу триватиме ще ваша діяльність там? І яке 60-те місце все ж таки? За 60-те місце не скажу, тому що в нас зараз йдуть заявки. Ми ще приймаємо заявки від міста. Ось, а 19 числа жовтня у нас буде відкриття цього громадського простору. Запрошуємо вас також. Дякую. В ратуші. Площа Ринок 1. Це дуже легко знайти, я тобі покажу дорогу. Та я знаю, це дуже легко. Шостій вечора, суботу. Все дуже зручно закінчили, відзняли там всі програми, які маємо. Сіли на автобус в Бережани. Чи, так, це близько. Поїдемо. І ще наостанок для тих телеглядачів, які, можливо, неможливо, я думаю, 100% зацікавилися, як стати волонтером, де реєструватися і чи є якісь певні обмеження, так, можливо, немає вікові? Немає обмежень. Є обмеження, але навіть у нас наймолодшому, ми справляли день народження ось буквально позавчора, 2 рочки було. 2 рочки? Так, це наш, це син нашої місцевої координаторки також. А найстаршому у нас було за 70 років. Волонтери приїжджають з різних країн. Він був з Бельгії, просто приїхав, щоб допомогти, щоб фізично попрацювати. Є трошки обмеження, тому що це з відповідальністю також пов'язано. Від 14 років ти можеш приїхати з дозволу батьків, 16 років з дозволу батьків, 18 років ти можеш приїхати сам. А якщо раніше, до 16 можеш взяти любого дорослого, батька, там сестру, друга, щоб була, ну, це відповідальність також. Так. 59 міст – це, мабуть, дуже багато історій, дуже багато якихось таких знайомств, нюансів. Що найбільше запам'яталося, чи, можливо, що було таким, що от в той момент ви зрозуміли, що є, все в нас буде просто супер і просто дуже добре. Ви займаєтесь зараз культурними лекціями. Бачу у вас фото з театру на Подолі у Києві. Так, це трошки інше. Це я приймаю участь також в проєкті «Краще разом». Це мистецький проєкт з Кривого Рогу. Це мистецький проєкт разом з людьми з інвалідністю і здоровими людьми, волонтерами також. Зараз ми, до речі, збираємо кошти на виступ у Львові. Ми в Подолі вже були і в Маріуполі. Ось. А що таке з буром зв'язано, то, напевно, завжди пам'ятається перші рази. Ми були в Коломи, ми ночували в старому, дуже обшарпаному будівлі, де не було комунікації, де туалет був на дворі в відерце, де ну, дуже холодно, жовтень місяць, ти виходиш, у тебе справа церква греко-католицька, і вони дуже дякуємо, дуже приймають нас. Тут ми також живемо, як би сказати, можна при церкві. І з іншого боку цвинтар, тобто ти виходиш зранку. Мальовнича картина відкривається. Але ти розумієш, навіщо ти тут? І коли ти з цього будинка дуже холодного, дуже промерзлого, ти спиш в спальниках, щоб зігрітися, ти приходиш до сім'ї, де атовець, йому просто роздробили тазові кістки, і він 2 дні його виконало з танку, і він 2 дні лежав просто, та, просто небо. І коли ти бачиш 2 дітей його, таких малих, яким ти просто робиш дитячу кімнату, і вони вже бігають там і говорять, блін, це як круто, ну, ти розумієш, на що воно треба. Без слів.
Насправді дуже круто. Ми захоплені вашою історією і дякуємо дуже, що ви сьогодні до нас завітали. Ви круті, продовжуєте в такому самому дусі, а ми з задоволенням будемо на файному ранку розказувати про ваші подальші успіхи. І нагадаємо ще раз, що 19 жовтня у Бережанах в приміщенні ратуші відкриється що саме? Громадський центр. Рідне місто. Рідне місто. 18 годин. Приходьте, будуть музиканти з Тернополя. Круто. Друзі, не прокавте таку можливість. Бережани – це зовсім близько і там є на що подивитися.